Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми сьогодні зібралися поговорити про ситуацію, яка склалася з лісом в селищі Хорошеве. Місцеві мешканці нам повідомляють, що там почали вирубувати ліс, і з їхніх слів це незаконна вирубка лісу, але ми спробуємо сьогодні в цьому розібратися. Ми запросили до нас в прес-центр медіагрупи «Накипіло» мешканку селища Хорошеве Ірину Кудінову. Прошу, пані Ірино, вам слово. Розкажіть, дякую, будь ласка, що сталося. І ми до вас звернулися, бо нам вже накипіло. Першою з лісорубами столкнулася наша жителька-мешканка Олена Тищенко, яка зі своїми онуками збирала хмиз у лісі. Ну, вона поругалася на цим, все якби і завершилося. Її син на війні, а лісоруби знищують лісу, і її син вернеться в пустелю, фактично, якщо вони зроблять своє чорне діло. Одного дня ми почули, так сказати, топор дровосіка. Гудили бензопили. Їх було рубщик, ну, чоловік за 10. Мабуть, я визвала поліцію, ми задержали КАМАЗ з дровами і вияснили, що лісорубні роботи проводять на нашому лісі жовтневе лісництво, підприємство «Ліси України». Ось, і, значить, ми організували акцію протесту. Прийшло багато жителів, було керівництво нашої сільської безлюдівської ради. Запросили знатного еколога Валерія Лавчанського. До нас приєдналася Світлана Кураксіна з Жихора посілка. Це відомі такі захисники лісу. І з'ясували ми наступне, що планують, з чого і все почалося? З чого почалася вирубка лісу, як нам розповіли лісники? Вона почалася зі скарги одного з мешканця дачних участків, що на його садибу може звалитися сухе дерево. І було вирішено на цій підставі зрубати в нашому лісі аж 176 дерев. От. Це так сказали лісники нашим активістам. Нам Валерій Лавчанський допоміг нам розкрити цей квиток лісника, і в якому зазначалося, що на 7 гектарів нашого лісу планується зрубати і вивезти 150 кубів лісу. Це фактично весь наш ліс. Тобто лісники запланували санітарну вирубку. Санітарна вирубка не передбачає громадських слухань. Тобто вони обійшли закон. А фактично відбувається суцільна вирубка лісу. Нашого лісу перестане існувати майже дуже скоро, якщо ми не зможемо їх зупинити. Бо вони працюють швидко, вони вже знищили один лісовий масив в нашому селищі, таку ж сосну, чорна сосна в нас проростає. І замість неї зараз змінилася екологія, розрослася акація. Я вам скинула фото, там під 3 метри дерева тої акації, яка є сорним видом на території, на теренах України, і підлягає знищенню, спаленню, ну, знищенню акація. І вони планують те ж саме зробити і в нашому лісі. Ось. Ну, зібралося багато мешканців наших на акцію протесту, плакати жінка одна намалювала. І ми їм доказували, що це є рекреаційна зона, зона відпочинку для наших мешканців. Цей ліс є буквально сакральним для наших мешканців, бо його насаджували наші прабабусі, бабусі, ще це колгоспом робилося за часів радянської влади. І ми заходимо в ліс, і ми пам'ятаємо, ось цю ялинку, ось цю сосенку посадила там моя бабуся, це от тищенки сажали, те Фесенкові родичі сажали.
Мій покійний чоловік свого часу кожну весну, кожну осінь закупав сосни і сам їх висаджував. Для мене як пам'ять. Тож я заходжу, і якщо понівечили вони своїми машинами цю сосенку, розумієте, то це буде велике лихо. Ось, це для нас сакральне місце. Там гуляють наші дітлахи. Прямо в лісі дитячий майданчик. Там постійно діти. Через весь ліс проходить дорога к річці. Постійно діти з вудочками, рибалки, мати з немовлятами на колисках гуляють в цьому лісі. Це зона відпочинку. І лісники це знають. Вони в своїх документах зазначили, що цей ліс є захисним та, як Світа правильно, рекреаційним, звиняюся, рекреаційним. Так, там, значить, хмиз збирають, от ця от жіночка з двома онуками ругається з ними, а вони пилять той ліс, там хлопчики маленькі. Також з'ясовано, що от ці стовпчики, лісові квитки, да, Світлана, вони називаються, лісові квитки, вони повинні стояти по всьому периметру лісу. Цього не зроблено. Тобто ніяких об'яв, що ліс рублять і щіпки літять, не зроблено. От. Ну, що ще розказати вам? Нам написано листів до місцевої влади, надіслано листа до жовтневого лісхозу. Зараз вже готова листа до прокуратури. Наші мешканці дзвонять на гарячі всі можливі лінії, обращаємося во всі інстанції. І ще один такий момент, дуже цікавий. У нас нещодавно бушували лісові пожежі масово. До нашого лісу, наш ліс з трьох сторін окружен луками, це торф'яники. Ми гасили жутку пожежу, торф'яники тліють до сих пор. І якщо знищити ліс, во время горіння торф'яника запрещені любі лісорубні роботи. Якщо знищать наш ліс, у нас уйде вода повністю. Річка вже у нас миліє, і ми зжаримося, як вужі на сковородці. У нас була акція протесту, вроді би як домовилися з лісниками, що вони припинять роботи, тому що народ проти порубки нашого лісу. Але зателефонувавши через день цьому Олександру Євтушенку, він ставив нам свій номер телефону, він повідомив, що вони планують продовжувати свої роботи. Але просять там, щоб запустили ми їх до лісу, щоб вони там тільки сухостой зрубали. Рубають вони зараз, порубали вони живі дерева. Живі дерева, так називаємий діловий ліс, який є продажоспроможним. Ось, а сухостої всі залишилися стояти. Сухі больні дерева стоять в лісі. Вот. І, значить, все почалось у нас з жалоби дачника, і він приїхав на наш збір і розповів ситуацію, що він 2 роки написав цю звернення, бо на його дитину упала суха гілка. І просив лише обрізати дерева. З ним споручалися год. І на базі цієї та самої його жалоби почали вирубку цього лісу. А то дерево сухе, на яке він поскаржився, воно й досі стоїть там, не зрубане. От. І вони, значить, зараз нас умовляють, що ми їх запустили, щоб вони тільки сухе гілля порубали. Але ж ми пам'ятаємо казочку про зайчика та лисичку, коли зайчик пустив лисичку в свою луб'яну ізбушечку і став бомжем, звірушкою без певного місця проживання. Ми не довіряємо лісникам, довіра до нуля сходить до цього господарства. Ірина, скажіть, будь ласка, ви називали цифру, там, 176 дерев. Це ви мали на увазі, що вже таку кількість вирубили, ви нарахували, чи це заплановано в документах? Ні, нам лісники сказали, що вони планують виробити 176 дерев, і вони їх помітили.
там у них міточки стоять на кожному дереві. Але роблять вони не по міточках, вони роблять живе дерево. В нашому законодавстві є кримінальна відповідальність за рубку живого дерева. І ми сходили до лісу з сантиметром і змірили кожного пенька, якого знайшли, щоб в дальнішому пред'являти судові скарги. От. Бо штраф береться за кожне спилене дерево окремо. Нарахували 69 дерев, але ми ще всього лісу не обійшли. Я зрозуміла, дякую. І ще таке запитання. Ви коли влаштовували цю акцію протесту, так? Так. В вівторок, я так розумію, це 8 жовтня було. Так. Ну, я розумію, що вийшли мешканці, хто... Захисники, так би мовити. А чи сконтактував з вами хтось від влади, від лісництва? Хто з вами зв'язувався? Ми запрошували на цей збір. Я лично телефонувала головному лісничому. Це у нас Олексій Косов, який підписав всі документи на порубку цього нашого лісу. Але він не приїхав. Були його якісь помічники, був бригадир дровосеков, був, значить, Олександр Євтушенко, він там теж підписувався під документах про стан лісу. І вони написали, що наш ліс, ми читали того документа, на основі чого рубка производиться, що ліс дуже хворий, що там багато якихось губок, якихось грибів прикореневих. А ми вам скажемо так, що в нашому лісі ніяких прикореневів грибів немає. Є тільки підберезові, які ростуть, от ці от білі гриби та маслята. А от таких от, ми дивилися на сайтах, які можуть бути хвороби лісу. Нічого такого, у нас чистий, здоровий ліс. Є сухостої, але яка була засуха, які були буревії, що поскручували дерева. Вони пишуть, що похилені дерева є. Але похилене дерево живе, його різати не можна. Отак от. А не, вони ріжуть. Похилене дерево. Написано, що виворочені з коренем дерева є. Таких дерев в нас зовсім немає в лісі. Виворочених з коренем. Скажіть, будь ласка, а виходили на зв'язок, можливо, хтось із місцевої влади, саме не лісничі, а там голова селищної так, ради? Так, я написала до селищної ради 2 листа, але відповіді наразі немає. Приїздив заміститель нашого председателя, але він не втручувався, стояв у сторонці. Також ми приголосили, запросили наших участкових, вони були, щоб акція без всяких провокацій пройшла. Ось. Я зрозуміла. Я хотіла б, думаю, саме час запросити до розмови Світлану Кураксіну. Це екоактивістка, яка допомагає теж захищати в цій ситуації ліс. У пані Світлани великий досвід, я так розумію, але вона краще розкаже зараз. Пані Світлано, вам слово. Добрий день, дякую, що запросили. От, дуже, дуже рада. Діло в тому, що я, якщо можна, перейду на русский, з українським не дуже мені виходить. Случай в Хорошево, там подміна понятий. И, к сожалению, лесничество, жовтнево-лісове господарство, діє незаконно, з якого приводу, вони обходять громадськість. Ту площу, яку вони заявили, вона підлягає громадським слуханням на рівні міністерства, яке дослідить, яку шкоду довкіллю їх дії призведуть. Вони обходять громадські слухання і таким от обманним способом вторгаються в ліса і просто як чорні лісоруби їх вирубують, уничтожають. И ничего не садят, и палят их в том числе. К сожалению, лесничество в данный момент времени для всех громад является как россияне. Извините, что, может, я такое сравнение делаю. Они только делают вред. Они никакую пользу не несут. И функцию предприятия, которое сохранение лесов, они не выполняют. И, к сожалению, у них рейтинг
перед громадой ноль за их поведение. На митинге они хамили людям, прессовали, были агрессивные и сказали, что вызовут на людей полицию, отцепят лес и выгонят их оттуда. Я не понимаю вообще, куда мы идем таким образом. Ну, это недопустимое, незаконное, даже нечеловеческое отношение к людям. В нашем случае у нас тоже есть вопрос, который мы сейчас защищаем наш лес от вырубки. Мы будем судиться, и наши интересы представляет экология права людина. И я уверена, что и Хорошевский лес, она тоже будет представлять и защищать права людей жить в экологическом месте, а не с коммерческими интересами. У них в документах написано «выборочная рубка», а производят они сутильную рубку. Это нарушение. И для того, чтобы оценить объективно, здоровые деревья или нет, туда приглашаются науковцы, которые делают заключение. А те акты, которые они сами у себя внутри пишут, они не являются документом. Они делают подмену понятий. И мы приезжали на митинг с экологом Валерием Ловчановским. Поддержать громаду, потому что лесники своими обманными способами ввели бы людей в заблуждение, и была бы подмена понятий. Вот как-то так на сейчас. И громада останется без леса. И да, по программе президента леса должны насаживаться, а не ныщиться. А лесники делают только вот противоположное. Так. Все пилят, рубят и палят. Пані Світлана, можете детальніше, будь ласка, розповісти і назву ще раз повторити цієї правової, я так розумію, організації, яка буде захищати, ну, в вашій ситуації, да, права? Екологія права людина. Ага, а можете детальніше розповісти про них? Це якась екоактивісти, юристи? Чи як про них правильно, коректно сказати? Це профільна організація міжнародна. Вот, которая специализируется на защите экологии и прав людей, так она и называется. Тобто до них можно звертатися в таких ситуаціях складних, так, коли порушуються права, так? Права людей, да, это права, ну, экология порушується. Угу. Знаете, как лесник сказал, говорит, вы понимаете, что, говорит, лес — это как пшеница, мы каждый день, каждый год ее сеем и каждый день ее рубим. Ну, трошки, да, трошки це примітивно, очень, да, тому що очень, зараз, очень враховуючи очень ситуацію, да, і воєнні дії, ми самі розуміємо, скільки вже порушено, скільки вже зруйновано, знищено екосистеми лісу. Дуже шкода, так. Дякую вам, пані Світлано, за підтримку, так, і ми, ну, будемо теж якомога більше підтримувати подібні акції, висвітлювати їх. Я хотіла ще додати, що наш ліс входить в смарагдову мережу. Це заповідна зона, яка создана підписана документи з Європою о створенні совместної зони. Україна уклала Бервінську конвенцію на сохранение даних видів територій. Це смарагдова мережа. Такі території є як в Європі, так і у нас. Це особий вид території. И данный лес входит в эту территорию. Украина почему-то не выполняет свои обязательства. Европейские страны все выполняют обязательства, а лесникам пофиг. Смарагдовая мережа, там птички, мички. И, скорее всего, тот лес планируют под карьер. Там просто расширяют дорогу, и там речка. Вот, скорее всего, там хотят сделать карьер. По добыче песка. Без ведома людей, к огромному сожалению. А лесники сказали, а при чем тут люди? Что такое люди? Важны кому-то? Никому. У них есть своя задача. Я, знаете, вчера звонила в Держлесагентство. Очень хороший сотрудник, который тоже переживает об этом. И она говорит, что если мы будем так жителями поддерживать, ну, экологию защищать, и, возможно, что-то в нашем обществе поменяется, и люди перестанут мыслить категориям заработка сегодня, все сломать, уничтожить и просто сегодня заработать денег. А с целью созидания и улучшения жизни себе и всем жителям, которые здесь живут. Ну, как-то. Все правильно, так. Да. Дякую, Світлана. Ми зараз, давайте надамо ще слово пані Ірині, так?
Ну, цей ліс служить також нашому селищу захистом від шалених вітрів та ураганів. Якщо його зрубати, у нас будуть зносити просто криші. Екологія буде нарушена. Буде нарушена повністю вся екосистема. І нам, може, буде потрібно кудись виїздити з цієї місцевості. Всім селом. Так, безумовно, ліс – це невід'ємна частина екосистеми. Тим більше, да, повторюся, що в даній ситуації, коли ми знаємо, скільки знищено лісів і спалено, тому треба берегти і триматися, і ми якомога більше будемо вас підтримувати. Зберегти те, що в нас залишилося ще. Пані Ірино, дякую вам за таку проактивну позицію. Дякуємо всім мешканцям, які активно борються з цим свавіллям. І будемо на зв'язку і сподіваємося на швидке, що швидко розрішиться дана ситуація. І я дякую пані Світлані теж, що доєдналася до нас і взагалі, що підтримує теж всі еко-акції. Дякуємо. Дякуємо. Дякую.